Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас дві нових. Новини, а саме про проплату візового збору, про нові можливості, і про відкриття нового пропуску автомобільного, який вже був відкритий сьогодні вночі, а саме 16 червня він вже почав працювати. Ну і друзі, для того, щоб не пропускати найсвіжіші новини, підписуйтесь на канал, і ви будете отримувати найперевіренішу інформацію, яку я дістаю тільки із перевірених джерел. Ну що ж, Поїхали до новин. Хотів би розпочати із змін про проплату візового збору через Кредобанк. Тепер Кредобанк дозволяється зробити онлайн як за себе, так і за іншу особу. Як це можна буде зробити? Я вам залишу посилання. В описі під цим відео, де ви зможете самостійно це перевірити, зареєструватися, вести свої дані з закордонного паспорту, зробити фото паспорту. Обов'язково потрібно мати український номер телефону для того, щоб отримати смс з кодом підтвердження. Для подальшої реєстрації. Також хотів би додати, наприклад, якщо ви хочете за когось іншого проплатити, то там достатньо буде так само заповнити всі паспортні дані, а саме ім'я, прізвище, номер паспорта закордонного, і також надати фото. Кредобанк буде розглядати. Вашу заявку з 9 до 17.00 в робочі дні. Також я зауважив, тому що я перевірив це, і вони також надають заповнення анкети. І звичайно, ця послуга буде платною, інакше я думаю, що не зможете ви проплатити збір. Для цього вам потрібно буде зателефонувати до Кредобанку і це уточнити. Також, якщо ви будете подавати онлайн, можна буде заплатити візовий збір картою будь-якого банку. Ця функція вже Працює від 13 червня 2020 року. Друга новина, друзі, полягає в тому, що сьогодні, а саме від 16 червня, відкрився автомобільний пропуск Шагині Медика. Тобто, уже не тільки піший перехід працює, а і автомобільний пропуск. Я дивився на онлайн-камерах Шагені Медика, що дійсно якийсь там вже рух автомобілів почався. Ну і звісно, дуже багато українських. Перевізників друзі я і надалі слідкую постійно за новими новинами прикордонної служби України та Польщі для того, щоб дізнатися першим. Коли ж уже відмінять самоізоляцію при виїзді з України до Польщі. Сподіваємось, що це буде 1 липня, тому що більшість уже ознак, тобто відкриття кордонів, скасування карантину для іноземців, які повертаються в Україну, а саме з Польщі, і це для нас найважливіше. Це все призводить до того, що невдовзі відкриється кордон повністю з України до Польщі. І можна буде без проблем перетинати його в будь-який момент часу і в будь-яку пору року. Тому, друзі, слідкуйте за моїми новинами і ви завжди будете в курсі всіх подій. А наразі у мене все. Дякую за перегляд. Побачимось до наступного відео.